рождення Божого Сина. Породилась Ісуса Христа ж Діва Марія. Породила і уповила, ляла спочивать. Прислав Господь, Господь рука нею Христа доглядать. Не страшися, Божа Мати, те ангельський глад. Прийми дитя, дитя народження на руки від нас. Ой, поле, саме на столінці, там Ісусик народився, як мала дітинка. Пасушки у поле, овечки стрибали, як учули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, та й стали питати, чи дозволиш, Божа Мати, Ісуса видати. Ісусик маленький, роджений квіточку, дару щастя і здоров'я, кадухати ночку. Ще дівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, господарю. Дивися на кошару, там очки народились, там як м'ятка народились, чи то роші, чи полова, тебе жінка чорноброва. Ще дівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, господарю, подивися на кошару.